вони серед нас надягають маски патріотів, ховаються за беджами волонтерів та виглядають як звичайні перехожі, а насправді наводять ворожі ракети на будинки мирних українців та здають позиції наших захисників. Що спонукає перевертнів, які і самі вже півтора роки живуть під суцільними повітряними тривогами та регулярними ракетними атаками, співпрацювати з ворогом? Жадность, наверное, прежде всего. Я думаю, за деньги только. Или от непонимания того трагизма, который будет. Они своим последствиям, вот этими съемками, когда ракеты летят. Что может второй раз прилететь, что эта геопозиция может быть врагом скоординирована. Ну, у людей, кто осознанно идет, это просто открытый враг-предатель. А кто неосознанно, ну, ума же не добавишь человеку. Поэтому и вот... А ну, основной мотив, я думаю, деньги. Кто-то хочет заработать на крови другого, не понимая, так сказать, что Господь за кровь же не простит. Это же понятное дело. Ну, наверное, за этим стоят деньги. Ну, я так думаю, да. Представляют это игрой, наверное, скорее всего, мне так кажется. Для них это игра. Какой-то прикол, какая-то забава. Вот. Я не думаю, что это какие-то идеологические у них установки. Мабуть, жадність. І, мабуть, їх виховували дуже погано. Немає чувства патріотизму, да? Їхні батьки, мабуть, цьому повинні. Родичі, які там знаходяться, може вони якось трішки дають зрозуміти якісь наші мінуси в нашій країні. Бо у нас в країні теж є мінуси, але вони не такі великі, як вражки. Вражки там взагалі дуже все погано. Ось. Жадібність. І заздрість. Вони думають, що там краще. І вони заздрять. І хочуть мати те, що там є. Жадність. Я їхала з херсонцями в поїзді. И девочка ехала 15-летняя, которая очень меня с бабушкой как бы удивили. Они рассказывали, что людей жадность именно. Жадность вынудила, ну как бы вынудила, сподвигла скорее стать коллаборантами. Вот как бы да, то, что жадность, я тут согласна. И никаких других как бы я тут вещей не вижу. Продажность и жадность.